В Одеській області правоохоронці забрали кинутих на призволяще голодних дітей. Під час перевірки оселі виявилося, що за сімома малолітніми дітлахами весь час доглядала 14-річна старша сестра. Найменшому лише один рік, у родині також є дитина з інвалідністю. Правоохоронці зазначають, що мати з батьком пиячать. Їх вже 4 рази притягували до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків. Але надавали час на виправлення. На запитання, чи діти голодні, сестра промовчала, а матір почала показувати їжу, яка скоріше була закускою на минулому застіллі. Холодильник у родині був порожній. У будинку антисанітарія, ремонт кімнат не завершений, а постільна білизна і одяг дітей брудні. Дітей направили до лікарні для проходження повного медичного огляду. Наташа, перестаньте пить, наведете порядок, сделайте ремонт и вам вернуть детей. Вы должны подтвердить, что вы нормальная, достойная мать, потому что дети находятся в антисанитарии. Вы понимаете, они не могут здесь находиться.